Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 783-я доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У ніч на 16 квітня ворог вкотре атакував Херсонщину. Окупанти поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, пошкоджено 9 приватних будинків. Були зафіксовані влучання в об'єкти критичної інфраструктури, поштове відділення, складське приміщення та автомобіль. Поранення отримали 2 людини. Одна з них – дитина. Загалом російські окупанти завдали 16 ракетних та 31 авіаційний удар. Здійснили 79 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. У ніч на 16 квітня 2024 року російські терористи знову атакували територію України з повітря, застосувавши 9 ударних безпілотників типу «Шахет» з території тимчасово окупованого українського Криму. Усі 9 шахедів знищено мобільними вогневими групами повітряних сил та сил оборони України у межах Херсонської, Миколаївської, Хмельницької, Полтавської, Черкаської та Дніпропетровської областей. Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.